Нещодавно у мерії зареєстрували новий проєкт бюджету. Міська влада планувала взяти 600 мільйонів кредиту. Ці гроші хотіли використати на реконструкцію вулиць Короленка та Набережної Перемоги. Та умови кредитування вкрай невигідні – 120 мільйонів з міського бюджету щороку. Такий відсоток за умовами кредитування. Саме це обурило одного із депутатів міської ради. Напевно, не всі знають, ми беремо 600 мільйонів кредиту, хочемо взяти у Ощадбанку та Укргазбанку, з якими ми будемо віддавати 120 мільйонів міського бюджету їм щодо їхніх процентів, так, цим банкам. Тому у мене є питання. Перше питання, скільки ми вже взяли кредитів для Дніпровської міської ради та скільки процентів ми маємо віддати банкам державним? Мер Дніпра Борис Філатов одразу знайшов відповідь на запитання депутата. За його словами, гроші направлять на благо містян. Та не обійшлося і без погроз на адресу мешканців округу Олександра Купрієнка. Ці гроші будуть направлені на асфальтування тротуарів і обустройство дворів для всіх горожан. Тобто ми дивимося соціологію і розуміємо, що для людей це важливо. Ну, я думаю, що на вашому окрузі можуть бути проблеми з тротуарами і з дворами. Такі умови кредитування обурили і представників громадського контролю. За словами активіста Іллі Рибакова, ці гроші жодного відношення до реконструкції Короленка не мають і ніколи не мали. А вигаданий мером ремонт доріг називає черговим піар-ходом Бориса Альбертовича до виборів. Як на сесії сьогодні відмічав Борис Альбертович, ці гроші підуть на внутрішньоквартальні дороги, тобто, по суті, на ту роботу, яку вони не робили всю предыдущую каденцию, деньги, которые они спускали на невыполненный ремонт моста, на невыполненный ремонт набережной и многие другие крупные объекты, от которых он якобы решил отказаться, что будет с этими объектами, опять никому не понятно. И теперь мы берем кредит, чтобы построить внутриквартальные дороги в предвыборный год, и все прекрасно понимают, зачем это делается. Активісти також повернулися і до теми обіцяної реконструкції вулиці Короленка. Обурюються, бо не розуміють, навіщо було вирубувати сторічні платани. Та все, що нині там відбувається, пов'язують з нерухомістю двох відомих у Дніпрі бізнесменів та за сумісництвом політиків, що розташована на цій вулиці. Мовляв, вони таким чином сподіваються не тільки підвищити популярність своїх будівель, а й мінімум вдвічі збільшити орендну плату. Адже нерухомість відтепер знаходиться не лише в самому центрі Дніпра, а й у пішохідній зоні. Катерина Нічик, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».